Іван Іван. Гости фестиваля, а также спортсмены, напоминаю, что магазин «Спортфорса» разыгрывает боксерскую грушу. Великий покаяння, все запитання до головного судді. Я знаходжуся тут. Реалізується на роботі. На корт викликається Сірій, Іван, Швеченко Олексій. Приготуватися. Тимощук Артем, Фурман Назар. Приготуватися Хуторний Максим, Теріпен Іван. За ними Тимощук Матвій, Безземельного Артур. Опять высадает. Хто перший, як ти в надії? Приготуватися Хуторний Максим, Теребен Іван. Вікова категорія 6-7 років, вагова категорія 25-28 кг. Внимание, приходит администрация на раздел «Хортинфектование». Приглашаются все зрители. Полевым приемом перемогу отримав синим поясом. Переможець, підійдіть до суддівського столу.